Будем надеяться, что мы что-то поймаем. О! Блин, друзья! Перший заброс. И рыба торчит. Йо-мать-йо. Всем привет, канал Босвичих на связи, я Петюня. Короче, друзья, надивившись видео, короче, наших доблестных топовых блогеров, в кавычках, вот, заметил, что они, блин, дубасят прямо мене под носом судака. Не то, что под носом, ну, блин, в пішому ходу, скажем так, от моего дома. Я даже про це не знал, блин, ё-моё. Причем, блин, хорошие экземпляры залетали за килушку, блин. Ну, блин, надивившись цієї всей фигни, блин, надо пойти, проверить. Кто узнает, это я так заскочил, то тут вообще какая-то непонятка, мусорная. Короче, я так понимаю, когда швартовались корабли. Друзья, сейчас у нас 7:40 вечера. Мы сейчас идем, ну бачите, вдали у нас там мост. Сейчас мы под него подойдем. Включим, кстати, Navionix, подивимся, где тут ямки, чтобы потом мне не рассказывали, что это вся фигня. И будем рыбачить. Рыбы не обещаю, но я надеюсь, что-то споймаем. Так что, друзья, ни хвоста, ни шви. Поехали! Фидер рыбачить. Нам надо еще чуть-чуть пройтись. Бачите, тут колись нормальные вещи корабли чорвые, кстати. Я так понимаю, что тут подземная речка вытекает. Ой. Да, друзья, воды, ну, дождів немає. Я так понимаю, да, это тут. Но я знаю, коло засновників памятника Києва, там клов впадає. Ну, може хтось, може і не клов, може мене хтось поправить. Ну, друзі, там вода бурлить капець. Тоже хтось щось. Лодь. Ничего немає. Короче, вот. А, ну да. Бар, як же без баржи? О, друзья, тут тільки що такий сплеск був. Капец! Аж, блин, знаете, зупинився подивитися. Може тут і покидати. Ну я, к сожалению, на жарі, хай на окуня. Не, на окуня може що-то. Придумать и можно. Будут стоять фидера. Не знаю, короче. Ладно. Я, наверное, сейчас здесь тут встанем. Все вроде как бы. Местинка есть. Кстати, тоже рыбачий кто-то. Ну да ладно. Так, друзья. Пока. GPS. А, все, зловил. Вот. Да, кстати, нам чуть-чуть вперед прийти надо. Ну, воно трошки, конечно, бреше. Я трошки полукав з настройками. Ну, тем не менее.
Значить, десь нам чуть-чуть вперед треба пройти. Да. Бачите, тут йде такий, що в нас тут по глибинах. Угу. Тобто тут йде в нас 3,7, йде невеличка бровочка, 5. Тут, к сожалению, у мене зараз інтернету немає. Друзі, і трошки він неправильно показує, ну, по глибинах. Ну, по рельєфу дна, як ви можете бачити, показує отменно. Ну, дивіться, воно у нас мост іде. Ну, плюс-мінус. Зараз я, мабуть, простих людей пройду, чи може тут покидати. Ні, мабуть, все-таки чуть-чуть пройдемося. Вроді як нормальна поляна йде. Ой, чуть не вбився. Ось його, бачите? От. Вроді як чики-піки. Зашибусь. От. І немає. Немає у нас зеленки. Та й, в принципі, якщо там зеленка буде, можна якусь окушка буде підняти. От. І, кстати, видно по воді рельєф. То, що тільки що по карті було видно. Ну, коротше, давайте пробувати. Що гадати, друзі, не знаю, показував вам чи ні. От. Прислали мені, коротше, підписчики. У мене є ще один такий шеврон. Ну, знімається. Сам прошив, як бачите, коряво. Хлопа приліпив. І все нормальок. Ні, ну, в принципі, мені Ігор теж такий підганяв, а потім прийшли. Ну, коротше, якось так. Так, друзі, що у нас по снастях? Тому що мене постійно, блін, задрачують. Не розказуєш нічого. Це не реклама. Просто говорю так, як є. Палочка фаворит X1. Гамнопалка плюс. Ну, як гамнопалка. Ну, в принципі, я вже до неї привик. За свої деньги вона відповідає, так що. Базар вокзал. Зараз я вам скажу. В тесті вона у нас 4,18. Ну, я практично неї 18-20 грам ловив. По нижніх десятку пробував. Так, по-моєму, десятку. Я самий нижній тест по ній пробував. Ну, вроді як. Ну, дубова. Дубова капець. Так, це у нас по паличці. Що у нас по метьолочці? Там він вже писав. Ой, блін, що це у нас позапутувалось? Друзі. Що у нас по метьолочці? Шимано Седона 2500. Блін, я і довольний, і недовольний. Я не знаю, що вам сказати. Тут за такі деньги. У мене була Ріобі, як усіма, блін. Та вона по сей день жила. Ну, блін. Проблема в ній в тому, що вона, блін, почала так накидати шпулю, щоб, блін. Я попросту, блін, за 800 гривень шнура вбив наглухо. А щоб не ризикувати тепер со шнурами, більше ніх денег не тратить, я взяв всім відомого дешевого шнура. Поки що він мене не підвів. Не буду говорити якого, тому що, блін, мені постійно розказують, що я його рекламую. Хоча він мені ніфіга нічого не робить, я просто советую. Друзі, ну, шнур. Коротше, кому цікаво, подивіться мої прошлі відео. Там в кожному відео я розказую, що за шнур. І я думаю, що, блін, ви догадуєтесь, що таке. Я зараз буду на його приманки ловити. Ну, спочатку ні, а там подивимось, на що буде. Коротше, якось так. Сам флюр. Блін, запутаний він тут уже такий, короче.
Течовський, блін, всі його знають, що він мені зайшов. Я раніше цим навіть вже не пам'ятаю, як він називається, пользувався. Блін, дай Боже пам'яті. Ну, коротше, перейшов я на цей, тому що він мені якось більше заходить. Це у нас тут йде 0,23, ну, з половиною там, коротше, 0,23. Видержував судачка кілошного, зуб не боявся. Ну, на окушка, звісно, то, що треба. Ну, якщо щось там покрупніше, звісно, треба щось 30-ку якусь там, чи 40-ку. Некоторі 60-ку беруть. Ну, коротше, друзі, не рекомендую, ну, советую. Можна і так, да, согласний. І так, друзі. Так як мені надавали підписчики, блін, совєтів, блін, навіть присилали мені силікон, блін, на все це я проходив, провіряв, блін, на що клює, що не клює, на правильних містах, я вам так скажу. Поки що мені нічого не понравилось. Так що ті, що присилали, друзі, сорян. От такі діла. Вот. Пока що будемо пробувати з мого любимого мансика. Вот. Я на нього половив там до риби практично. Тьфу, немає. І з нуля вийшли. Вот. Ну і чебуратор. 14 грам поки що. Того самого производителя, якого нельзя називати. Вот. Флюрик, конечно, блин, что-то вообще глиставый, я не знаю. Короче, якось так. Сейчас будем робити перший заброс. Поехали, короче, друзья. Хара трындеть. Блин, друзья. Сколько я бачив відео тут знімають, а сам ні разу не був. Ну, ви, я думаю, теж бачили. Пляшка якась пливе. Коротше, робимо перший забросик. Ну, я бачив тут то і судака, як дубасять. Я навіть не побачив, де впало. Хоч на мост не закинуть. Бачив і судака тут дубасять, і окуня. Будем надіятися, що ми щось спіймаємо. О! Блін, друзья! Перший заброс. І риба торчить. Йот мати йо! А що ж тепер буде? Капець! Друзья, перший заброс! Дивіться, який окушарик. Капец! Собираться йти додому. Нападіння влупив. Ну, я почувствував, ну, думаю, ладно. Може показалось. Блін, чорний який, йо-моє. Сьогодні, короче, провіримо нашу, точніше, не нашу, вообще, теорію. По поводу першого забросу. Вот. Перший заброс, йо-моє. Ну, а окушками відпустимо. Хай іде, подростає. Вот. І потім радує нас, чи другого риболова. Єсть, друзі. Сработав у нас мансик. Такого от цвіта. 2,5 дюйма. Ну що, пробуємо повторити. Блін, у мене була практика не з першого, правда, заброса, але з другого.
я витяг рибу і на цьому все закінчилось. Ай, короче, друзья, якось так. Кстати, друзья, тоже хотів обратить внимание по поводу підземних вод. Точніше, рік. Тоже все виходить, да. Дуже интересно, кстати, подивіться в інтернеті по підземних річках міста Києва. Я був у шоці, там, ну, реально інтересна тема. Советую подивитися. Так, а в нас йде третій заброс, другий був холостий, і я що-то думаю, що на цьому і все. Друзі, була хайка. Я почувствував, як вона подибалась, і на цьому все. Все будет. Перевяжемся. Я сейчас, наверное, возьму побольше флюр. Блин, тоже 23. Да что ж такое? У меня десь 30-й был. А, тут ее вообще нема. Ём. Вообще выкинуть надо. Валяется. Ну ладно. Так, друзья. Поцепили мы таку приманку, я буду казати. Кстати, груш це теж тієї самої фірми. Не буду казати, чия вона. Ну, коротше, друзі, там, я так зрозумів, йде бровка така хорошенька. Це як ми бачили по цьому, по Навіоніксу. І там, блін, вона дуже різко йде, блін. І там кам'янисте дно. І, к сожалению, там обрізає наші снасті. Тому ми будемо кидати трошки туди. 14 грам. Поїхали. Я щось взагалі не підготовився до цієї рибалки. Конкретно. Ну, тим не менее, у нас риба вже була. Кстати, я на цю приманку хорошо відлавлювався. Ну, я вам сілочку оставлю тут. Травий капець. Да, тут чисто окуньове місце, друзі. Ну, тут базару ноль. Сюди, друзі, мабуть, брати. 007 цвіт. Ну, от в одному. І окуня добасить. Ну, тим не менше, у нас время ще дітське. Так що, ми ще не розстраємося. Блін, я сьогодні забув фонарик налобний. Не то, що забув, блін. Це не знаю, де він. Десь провтикав його. Ну, лампа в нас є, якщо що, ми якось її присобачимо. Я думаю, буде видно. Наверно, трава. Да. Да, тут хороший такой перекатик. Интересно. Да я думаю, рыба тут, особенно судак під вечір, должен буде підходити. Дивіться, як наша. Блін, і тут трава. Ладно.
плавне, щоб наш перший заброс з рибою не спортив усю рибалку. Я що там, блін, я стільки передивився відосів, особливо Петраша. Він постійно розказує, що в нього, якщо він зловив на першому забросі, то це все, піпець. Можна мить ноги і лягати спати. Опять! Мені це вже зацепило. Вже конкретний. Підцепили друзі, слава Богу. Наверно, зараз будемо переходити. Я це думаю до опори тієї піти. Покидати. Поки мене не обікрали, тому що тут народу стільки. Да. Треба зосередотачуватися на рибалці. Друзі, хотів вам показати, куди вода уходить з наших доріг. Зараз почуєте, як машини їздять по люках, скажімо так. О, чули? Ну, повтори. Тут, кстати, тоже річка підземна витікає. Зараз, к сожалению, мало води. Ой. Короче, зараз ми зайдемо до опори першої, попробуємо там покидати. Говорили мені хлопці, що там хороших судаків подимали. Зараз попробуємо. Дівчата ловлять. Чи то мужик був? Ладно, не важно. Добрий вечір. Щось є? Робите протяжку інтересно, це у вас якась. Та я поверху. Чи наче волочення йде, так? Да? Я поверху тягаю просто. Медленно. Воно ж собі грає. Тут на воблер можна ловити. Це тут много. Я вже зігрався брати. Та я вже теж дві обірвав. Тут так зарибав. Тут стояли на ліца. Нормально стояв. Я теж бачив, блін, мужик. На обичну вудочку цепляє цього карасика такого, блін. І ну, щупачки, отаких. І причому, блін, ну, за час тут 3-4 штуки. Я в шоці був. Треба знати просто. Риба є завжди і везде. Та є риба, ну, блін. Чесно говоря, це вже другий день цього самого місця. Я вчора, коротше, в 12-й ночі тут сидів. Що ви думаєте? Було пан рибак на цьому всьому. Ось так. А сьогодні я так вийшов. Чисто закріпити. Може вчора не клювало, а сьогодні. Друзі, так що не всім блогерам вірте, тому що, блін, я не знаю. А, кстати, так, все винувато перший заброс із рибою, во, це капець. Я, блін, ти буду казати, кого дивився, він мені говорив, а тут така фігня.
Перший заброс з рибою, блін. Та й хороший акушарик. Короче, друзья. Останній. Спасибо за внимание. Підписуйтесь на нашу группу в Фейсбуці. Страничка в Инстаграме. Ира.